львівської галереї мистецтв зник 621 музейний експонат. Перевіряли фонди 100 працівників упродовж року. Нестачу виявили під час інвентаризації. Дуже різні, починаючи від дуже великих, наприклад, якщо говорити про розміри, там шафа 2 на 3 метри, закінчуючи дуже малесеньких якихось предметів, ледь не бусинок. За словами Тараса Возняка, найбільше експонатів зникло з фондосховища Олеського замку. Начебто не дорахувалися меблів та скульптур, що є у матеріальній відповідальності Тетяни Сабодаш, директорки фонду. Однак жінка переконує, цих скульптур тут ніколи і не було. Це той святий Онуфрій, якого немає навіть в актах моїх Олеського замку. Він мене взагалі ніде не зафіксований, ні в карточці, ніде. Я його не отримувала. Зовсім, навіть в актах немає. Голівка, яка це маленька голівка Христа, там написано С1-22-39, теж вона ця в актах є написана, але мною зроблена помітка. І я це вияснювала, і ми говорили це в фондах з Любою Богданівною. Я її не отримувала. Любов Богданівна Андрійчук, голова відділу обліку фондів, від коментаря відмовилася. Проте саме у неї на руках оригінали всіх актів, де й записана доля кожного експонату. Натомість Тетяна Сабодаш продовжує. Меблі, які буцімто зникли, теж на місці, показує акти. А далі веде до найцікавішого експонату. Тут іконостас, а от цей ліхтар святої Катерини і святої Анни. От свята Анна з Марії, оце віхтар, оце віхтар 16 століття, Віще, Самбірський район. Значить, мені звинувачують в тому, що оця от свята Катерина, як ви бачите, що ця свята Катерина, що вона була піднімена. Так, коли прийшов до нас віхтар, я вам показував в документах, тут була нора, дира, його не було зовсім цієї Катерини. Теперішня Катерина – це дипломна робота студентки з коледжу Труша, намальована у 97-му році. Про це також є записи в актах. З іншої сторони – вівтаря свята Варвара. Вона оригінальна, каже хранительниця фонду. Натомість до поліції вже надійшли заяви щодо зниклих експонатів. Протягом жовтня прийшло ще одне звернення про те, що там зберігається іконостас і що відсутня одна ікона, а ще одна перемальована. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини, з'ясовують, де саме зберігалися ці ікони, в якому стані вони потрапили і чи були вони станом, коли потрапили в Олеський замок, в такому вигляді, чи вони вже були замінені. Тим часом головний хранитель Олеського замку звернулась із листом до президента, у якому заявила, що її безпідставно звинувачують у зникненні музейних артефактів. Марта Когут, Володимир Квятковський, Західнет новини.